Кворуму не досягнуто. Сесія Ужгородської міської ради не відбулась. Так, 12 депутатів присутні, значить, сесія не повноважна, тому це питання щодо депутатів до вас для нас, до нашого сесії. Всім бажаю гарного дня. Отож, подолати вето, накладене міським головою на минулій черговій сесії, щодо 6 питань порядку денного не вдалося. Мова про земельні ділянки під малими архітектурними формами, які не відповідають вимогам. На минулій сесії було прийнято рішення про надання дозволу на викуп 6 земельних ділянок в нашому місті. Але в зв'язку з тим, що ці питання не відповідають землепорядній документації, і тому я скористався правом вето накласти на ці рішення. І сьогодні повинні були зібратися депутати, і якщо б було 27 голосів за, то ми б це вето подолали. Так як сьогодні не прийшли депутати, причини я не знаю, тому сесія не відбулася. Усі 6 питань порядку денного позачергової сесії розглянуть на черговому травневому засіданні.